Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Сєвєродонецький центр туризму отримав освітній Оскар. В Україні скоротили виробництво цигарок, горілки та коньяку. Вчені відкрили новий спосіб пошуку інопланетян. Прес-центр штабу АТО інформує, що минулої доби окупаційні війська продовжили обстріли опорних пунктів українських захисників. Так, на Луганському напрямку противник бив біля населених пунктів Станиця Луганська і Кряківка. На Донецькому напрямку бойовики вели вогонь на підступах до Лебединського. Загалом за минулу добу зафіксовано 3 порушення режиму припинення вогню. Як наслідок, один український військовослужбовець отримав поранення. У Всеукраїнському прес-центрі «Укрінформ» відбулася церемонія нагородження переможців конкурсу «Освітній Оскар-2017». Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Нагородження відбулося за 19 номінаціями, за якими відзначили вчителів, працівників та управлінців у сфері освіти, а також навчальні заклади. Так, у категорії «Позашкільний навчальний заклад» перемогу здобув Центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді відділу освіти Сєвєродонецької міської ради Луганської області. Тож директору центру Ларисі Борисові та методисту Марині Терешковій вручили диплом та символічну статуетку «Освітній Оскар-2017». В Україні скоротили виробництво цигарок, горілки та коньяку, повідомляє УНІАН. За даними Державної служби статистики, у 2017-му обсяг виробництва сигарет становив 92 мільярди штук. При цьому позаторік виготовили 98 мільярдів. Водночас виробництво горілки за рік скоротилося на 17,6%, а коньяку та бренді випустили на 13% менше. При цьому обсяг виробництва лікерів та інших спиртних напоїв торік навпаки збільшився на 18,3% порівняно із 2016-м і становив 6 мільйонів 240 тисяч декалітрів. Вчені відкрили новий спосіб пошуку інопланетян, повідомляє ZIG.UA. Космічні агентства, включаючи НАСА, активно запускають нові інструменти для дослідження Всесвіту, що дасть інформацію про атмосферу віддалених планет. Вчені розглянули історію життя на Землі та види газів, які брали участь у його підтримці. Вони виявили, що планета мала складне поєднання різних газів, а не лише кисню, і пошук такого коктейлю може бути набагато надійнішою ознакою існування життя. Це означає, що якщо дослідники зможуть знайти метан та вуглекислий газ на планетах, які не мають багато моноксиду вуглецю, це свідчитиме про існування на них інопланетного життя. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.